Щербанівська об'єднана територіальна громада долучилась до надання допомоги нашим рятувальникам. Я з вдячністю звертаюсь до всієї громади, до її лідера, безумовно, Процеха Ігоря Степановича, і дякую за ту роботу, яка сьогодні проводиться в громаді для підтримки всієї нашої роботи. Я не вважаю, що це допомога. Я вважаю, що це якраз повсякденна робота, те, що повинні робити органи місцевого самоврядування, і те, що повинні долучатися фахівці до надзвичайних ситуацій. Для Державної служби надзвичайних ситуацій ми сьогодні передаємо на суму більше 12 тисяч гривень. Надані захисні костюми, окуляри, маски для того, щоб ефективно захищати населення від COVID-19. Отримали зараз ці плащі, також таблетки для того, щоб проводити роботи по дезінфекції територій, автомобілів та іншого майна, якщо буде загроза поширення цього вірусу. Ми всі разом повинні згуртовано допомагати тим, хто на передньому краї. Це медики, в першу чергу, і ДСНС. Крім того, я всіх закликаю не створювати паніки. Старайтеся дотримувати тих правил, які Міністерство охорони здоров'я щодня вам нагадує, і ми вам нагадуємо.